14 волонтерів з Тернопільщини одержали церковні відзнаки. Медалями за жертовність і любов до України активістів нагородив архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучицький Нестор. Волонтер – це не професія. Волонтерству неможливо навчитися. Це поклик душі. Війна мобілізує, і сьогодні чи не кожен українець є волонтером. У своїй сфері небайдужі намагаються хоча б чимось допомогти бійцям. Але є люди, які присвячують цій справі весь свій вільний час, дехто навіть покинувши роботу. І воїни, і всі люди мають велику вдячність до волонтерів, які своєю працею, своїми стараннями забезпечують можливість нам, нашим солдатам, вистояти в цій нелегкій боротьбі. Наша церква встановила нагороду за жертовність і любов до України. Це медаль, яка вручається тим, хто найбільше показав свою жертовність і свою любов. 14 волонтерів області вже одержали високу церковну відзнаку. Для більшості з них волонтерство починалося із Майдану і продовжилося із приходом ворога на нашу землю. Кожен волонтер чітко знає, заради чого він працює. Заради збереження життя і заради доставки такої краплинки тепла і комфортно тим хлопцям, які там є. Тобто для того, щоб подякувати їм за їхню службу, за те, що вони там відстоюють справді те, що повинен робити кожен з нас, якби ми робимо свою частинку цієї роботи. А Роман став волонтером у квітні. Чоловіку прийшла повістка, але через поранення на Майдані він не міг служити. Знав, байдужим бути не зможе, тому відтепер щодня допомагає побратимам тут, у тилу. У душі закарбувалися найдорожчі хвилини праці волонтера. Коли приїжджає боєць, який вийшов з оточення, який перебував 3 тижні в оточенні і вийшов живий, і перше, що він прийшов, це сказав дякую за медикаменти, які ви дали, спасли на одне життя. Під час нагородження ми з'ясували, що волонтери ще й скромні. Вони не вважають свою працю надзвичайною, кажуть, що є лише посередниками між народом і солдатами. Волонтери – це люди, які зараз мають здоров'я, які мають можливість присвячувати цьому час. Тому що дуже багато людей хоче допомагати і теж якби є волонтерами, але, наприклад, хтось має можливість менше присвятити цьому час, хтось більше. Але волонтери – це всі українці зараз. Ну, громада Тернопільщини – це просто кожен є волонтером зараз. Руслан Саванчак від квітня їздить у зону АТО зі своїм товаришем Петром Васьком. Після 20-ї поїздки на передову збилися з рахунку. Про них кажуть, це ті хлопці, які доїдуть у будь-яку точку на передовій. Звичайно, що як кожна людина, ну, з одної сторони страшно, але з другої сторони, коли ти знаєш, що там тебе чекають, що там потрібна твоя допомога, потрібні ті продукти харчування, потрібно цей одяг, потрібно ті всі речі, які ми довозимо, то я думаю, страх десь в якійсь мірі він трошки пропадає. Ось такі вони, тернопільські волонтери, самовіддані і щирі, надійний тил для солдатів.